Під час пленарного засідання сесії депутати Варвинської селищної ради погодили збільшення кількості послуг, які надаватимуться через Центр надання адміністративних послуг Варвинської селищної ради. Відповідний проєкт рішення передбачає внесення змін до переліку адмінпослуг. Відтепер їх буде не 192, а 200, розповіла Наталія Бабенко. Представлений проєкт рішення про збільшення адміністративних послуг, які будуть отримувати ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих ветеранів війни та члени сімей загиблих захисників і захисниць відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Як зазначила Наталія Бабенко, найближчим часом у Варві очікують відкриття робочої станції для оформлення та видачі паспортних документів. До міграційної служби України, до Києва, був направлений останній пакет документів на отримання працівниками паспортного столу, логіна і паролів. Так що тільки вони там розглянуть і присвоять їм ці доступи, нададуть. Я думаю, що це кінець серпня буде, початок вересня станція працюватиме. Також депутати Варвинської селищної ради погодили виділення 150 тисяч гривень на закупівлю обладнання, необхідного для заміни водійських посвідчень. Дане обладнання дає можливість надавати до 9 транспортних послуг, зокрема реєстрація та перереєстрація транспортних засобів.